Усі комунікації підприємства «Миколаївводоканал» знаходяться під землею. А після завершення ремонтних робіт уже ніхто не побачить обсяг і масштаби виконаних ремонтів. На цьому наголосив генеральний директор «Миколаївводоканалу» Борис Дуденко. Наші комунікації знаходяться під землею, і після завершення робіт, відповідно, ніхто нічого не побачить. Тобто ми хочемо, щоб ви сьогодні місту, жителям показали, що відбувається, в яких об'ємах відбувається. А також сьогодні вкратце розкажемо, для чого це робиться, зачем ці комунікації, що вони собою представляють. Ремонт самопливних колекторів підприємства «Миколаївводоканал» став можливим завдяки фінансовій співпраці з Європейським інвестиційним банком. Огляд об'єктів, де відбуваються ремонтні роботи, розпочався з вулиці Богородичної. Тут зараз замінюють залізобетонну трубу колектора діаметром 1400 мм на металопластикову діаметром 1200 мм. Роботи виконує одеський підрядник «Німфана». Наразі вже замінено понад 40 метрів зі 188. По цьому колектору сходяться всі стоки, практично всі стоки міста Миколаєва. Це, якщо так район брати, от 6-ї Слободської десь, і от цей весь низ город до Лісково, на Миво, от це все збирається тут. І приходять на головну насосну станцію, яка знаходиться. Другий об'єкт – славнозвісна вулиця Ліскова. Тут з весни і до кінця літа поміняли трасу довжиною 485 метрів. 1400-міліметрову трубу замінили на металопластикову діаметром 1000 мм. Така ж картина і на вулиці Сидорчука, підрядник «Укрспецоборудовання». Зараз по вулиці Сидорчука ми чистимо колектор, з-за того, що на Скороходова замила піском його, ну і з годами там замила. Заканчуємо чистити. Окрім того, ремонтні роботи тривають по вулиці Кузнецькій. І тут робота ведеться в рамках проєкту Європейського інвестиційного банку. Підрядником виступає миколаївська фірма «Вік Технології». Тут міняється труба діаметром 1400 мм, железобетонна. На GRP трубу стеклопластикова діаметром 1200 метрів протяженості. От камери гашення, яка за моєю спиною в коробі знаходиться, до вулиці Сидорчука, по вулиці Скороходова. Завдяки відродженню програми взаємодії з європейськими інституціями почали робити заміну мереж по вулиці Адмірала Макарова. Наразі проходить заміна залізобетонної труби колектора. Орієнтовний термін закінчення робіт – березень 2019 року. Зараз ми знаходимося на вулиці Адмірала Макарова, де проходить заміна самотечного колектора діаметром, залізобетонним самотечним колектором діаметром 500 мм на трубу пластикову. Діаметром 300 мм. На даний момент переложено вже порядка 500 метрів. Це от камери гашення, яка, ну, прив'язка вулиця Обсерваторна, мабуть, і до 5 углів. Під час брифінгу на підприємстві «Миколаївводоканал» заступник міського голови Юрій Степанець наголосив, щоб привести до ладу мережі та очисні споруди, необхідні колосальні вкладення. Якщо депутати дійсно любят наш город, любят наших жителей. Они должны понимать, что без этого нам не обойтись. Мы не можем работать постоянно в аварийном режиме. Нам надо выходить на какую-то плановость, на какие-то перспективы, чтобы горожане действительно чувствовали, что у них в кранах течет нормальная вода, чистая, которую можно употреблять, чтобы горожане знали, что эта канализация будет работать и никого не будут затапливать, извините за выражение, фекалиями. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.